День почався дощем та сумними моторошними звістками. На дорогах жахливі аварії, в яких гинуть люди. А на Львівщині в холодних будинках мерзнуть люди. 21 жовтня, НТА новини, в студії для вас працює Оксана Гнатишин. Далі про таке. Смерть не питає дозволу, жахіття на дорогах. Люди мерзнуть, у Комарно тепло подали не всім. Аж бризги летіли, як львів'яни чавили виноград. Бачили очі, кого обирали, народ бідує, а депутати розкошують. В ресторан з зав'язаними очима – акція на підтримку незрячих. Смерті на дорогах. У ніч на п'ятницю на львівських шляхах загинули двоє водіїв. Одна з них ось-ось мала народити. Страшною була ніч на дорогах Львівщини. Летальна аварія сталася на автодорозі Львів-Краковець. Там зіштовхнулися 4 автомобілі. Внаслідок ДТП одна людина загинула на місці події. Ще двох госпіталізували із травмами. Після цих всіх ударів водій та пасажир встигли вийти з автомобіля і автомобіль спалахнув. Також було викликано МЧС, затушили даний автомобіль, але з автомобіля вже нічого не залишилось, лишилась тільки одна рама. Ще одна моторошна аварія трапилася у селі Чишки Пустомитівського району. Внаслідок зіткнення 4 авто загинула 24-річна жінка. Вона була на 9-му місяці вагітності. До свого 25-річчя дівчина не дожила 4 дні. За безкоштовне змушують платити. Мешканці 6 будинків у Комарно вийшли на акції протесту, аби їм включили тепло та не грабували, оскільки за теплі батареї у них вимагають 45 гривень за кожен квадрат. Опалення в Комарно включили ще 12 жовтня. Однак у пані Ольги кімнатний градусник показує лише плюс 15. У квартирі холодно. Холодно. Бачите, як я вбрана, тепло, і так закутуюся. Якщо хочу подивитися по телевізору, то я загортаю ноги в шаль такий теплий, махеровий, і так сиджу, а так взагалі дуже холодно. А ось сусідки справи взагалі не втішні. Та повністю мокрі стіни, грибок. То неможливо. Мешканці кажуть, не можуть більше терпіти, тому і вийшли з акції протесту під ворота компресорної станції «Львівтрансгазу», який займається передачею блакитного палива в Польщу. Вважають, що надлишок газу можна було б передавати у їхні домівки. 3 метри, температурою вихлопних газів 400 градусів, випускається в повітря. Замість його використати, людям не дають. Вторинне тепло, яке могло бути безкоштовним, їм пропонують за космічні ціни. Нас поставили перед фактом платити 45 гривень за квадратний метр, а якщо будуть лічильники, буде по 1150 за гілокалорій. Не включають опалення, оскільки мешканці цих будинків не погодились з такими тарифами. Сире вино на будь-який смак. У Львові розпочалося головне гастрономічне свято осені. Тому тут важливо втриматися, щоб не напитися і не об'їстися, а лише посмакувати. На фестивалі сиру і вина, як і у фільмі з Адріано Челентано, місили ногами тонну винограду. З нього наступного року зроблять фестивальне вино. Загалом на ярмарку можна посмакувати близько 50 сортів червоного, рожевого та білого. У закарпатського винороба їх 12. Виготовляє їх самостійно, за власними секретними рецептами. Складається з 5 сортів винограду, і ізюминка того вина тому, що цвіт акації. Коли цвіте акація, сам цвіт уже в цьому вині настається. Букет шикарний і приємний на смак. Дорблю, Ружет, Монтаньйол, Ангольський. До Палацу мистецтв звезли найрізноманітніші сири, зроблені за світовими рецептами. Але львів'янам найбільше до вподоби саме традиційні українські молочні вироби. Тут і ціна менша, і смак звичний. Овечі гусульські сири з натурального молочка. Це де копчений зі на дровах та фруктових. Класичний є в нас, є зелені різними. Львівський фестиваль сиру і вина триватиме ще й в суботу, і в неділю. Але організатори просять не переборщити з вином, аби свято не перетворилося у масове зловживання. Депутати жирують, а солдати гинуть. Новини в Україні та світі далі. Національну поліцію необхідно очищати. Що і роблять. Чверть керівного складу усіх рівнів звільнено. І відкрито близько 900 кримінальних проваджень стосовно поліцейських. Такими цифрами глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе на засіданні колегії МВС підбила підсумки переатестації копів. Це теж показательна цифра, що ми боремося, ми очищаємося, і реально ми хочемо стати як державний, дуже важливий державний інститут.
Україна втратила ще одного героя. В зоні АТО загинув 22-річний військовий з Хмельниччини Сергій Колубай. Загалом за минулу добу колоради 41 раз обстріляли українських військових. Найгарячішим залишається Маріупольський напрямок. Тут бойовики 26 разів порушили режим тиші. На Донецькому відбулось 6 обстрілів, а на Луганському – 9. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків, зокрема на станцію Іловайськ. Прибуло 10 вагонів з боєприпасами. Після розвантаження їх вантажівками перевезли в Моспине та Донецьк. Серія атак в Іраку. У місті Кіркук терористи атакували кілька урядових об'єктів та поліцейські дільниці. Загинули 16 людей. Відповідальність за напади взяли на себе екстремісти з Ісламської держави. А от в південній частині міста досі тривають бої проти членів організації ІДІЛ, які намагаються захистити свій останній бастіон – цитадель Мосула та уповільнити масований наступ урядових сил. Верховна Рада в першому читанні прийняла проект держбюджету на наступний рік. Очікується, що у 2017-му зросте ВВП, а рівень безробіття не перевищить 8,7%. Курс долара мав би зберегтися у межах від 27 гривень 20 копійок до 27,40. Та народний гнів викликає те, що обранці більш ніж удвічі підвищили собі зарплату. Уже з наступного місяця мінімальна депутатська зарплатня буде складати 36,250 гривень, а зараз вона становить 17,600. 50. Голова Верховної Ради отримуватиме 43,5 тисячі гривень. Мінімальна ж зарплата в країні зараз становить 1450 гривень. Що думають про вельможні заробітки своїх обранців львів'яни у нашій рубриці «Народ скаже»? Вони байдикують там, а грошей хочуть багато. Вони би нам підняли зарплату, а не собі. Їх вже треба гнати тих депутатів. То взагалі абсурд, я вважаю, при той бідності, яка зараз є серед населення основної маси, то просто є немає слів. Паскуди вони, просто паскуди. Коли бідність в країні, така й війна, депутати собі піднімають зарплату, то є дуже погано. З панами контрабанда, а з Луганська вчителі. Повертаємося до місцевих новин. Серед секонд-генду ховали новий одяг. На митному пості Малихів Державна фіскальна служба зупинила вантаж із панами. Під час огляду львівські митники знайшли майже тонну брендового європейського одягу на суму майже 90 тисяч гривень, який незаконно хотіли ввести в Україну. За цим фактом вже склали протокол про порушення митних правил, а товар вилучили. Крадуть уже в дітей. У Франківському районі Львова зловмисники занадилися у дитячі садочки. Обікрали відразу два дошкільні заклади. Спочатку тривожний сигнал надійшов із вулиці Симоненка. Там грабіжники винесли два комп'ютери. А вже через 4 хвилини в поліцію подзвонили із дитячого садка на вулиці Пулюя, що поблизу. Там з каси дошкільного закладу викрали гроші. За попередньою інформацією, зловмисники проникли у приміщення через вікно. Наразі правоохоронці намагаються встановити особи зловмисників і знайти винних. До Львова приїхали вчителі з Луганщини. У рамках проєкту «Змінимо країну разом» 50 педагогів з Луганської області впродовж місяця навчатимуть школярів Львівської та Тернопільської областей. Всі ці вчителі досить мають досвід, є молоді вчителі, які хочуть також добути досвід на території Львівщини та Тернопільщини. І досить навантажені приїхали до вас для того, щоб показати і представити нашу область в цілому, яка є територією України. Черги всюди. У пунктах пропуску на кордонах з Польщею стоять 1010 автомобілів. Найбільше скупчення в Устилузі – 200 машин. Чим живе культурний Львів нині та куди можна податися вихідними – дивіться далі. Львівську актрису визнали найкращою на фестивалі у Варшаві. Алла Новікова отримала відзнаку у номінації «Чудова мить» за сценічну анімацію ляльки у виставі «Еклезіаст». Ця вистава з'явилася у Львівського театру «І люди, і ляльки» у 2015 році. Вона є інтерпретацією життя проповідника «Еклезіаста». Театр є одним із наймолодших у Львові. Він існує з 1990 року. Його основна ідея – надання ляльковому театральному мистецтву нового дихання. Апокаліпсис у сучасності. Митці розмірковували над откровенням Івана Богослова. Цю тему вважають актуальною, бо світ потерпає від воєн та криз. У написанні ікон взяли участь художники з України, Польщі, Білорусі, Литви та Грузії. Іконописці запевняють, тема апокаліпсис для них цікава і несподівана, але хотіли, щоб їхнє бачення зрозуміли й прості люди. Ставив ціль показати якісь теми самі апокаліптичні, але оскільки я працюю в такій манері близькій до народного малярства, до традиційного малярства, то теж якби шукав оперття в традиції української.
Не знаєте, чим зайнятися на вихідних? Гайда на свято сиру та вина. Там відбуватимуться різноманітні кулінарні майстер-класи. А ще працюватиме арт-майстерня. А для любителів музики – міжнародний конкурс скрипалів Олега Криси. На нього з'їдуться музиканти із різних куточків світу. А для спортивних гурманів вибирай «Не хочу». В суботу і всеукраїнські змагання собачого спорту «Аджиліті», і перегони роботів. До того ж стартують у волейбольній суперлізі «Кажани», а футбольні «Карпати» приймають «Сталь». У неділю футзальна енергія поміряється силами із «Титаном», а регбійний «Сокіл» розпочне боротьбу за бронзові нагороди із «Поділлям». За всіх відбуваються кроти. У третьому турі Ліги Європи Луганська «Зоря» на виїзді поступилася голландському «Фаєнорду» 0-1. Натомість донецький «Шахтар» у Львові розніс надруський бельгійський «Гент». Новини спорту далі. 10,5 тисяч глядачів, які завітали на арену Львів, побачили каскад голів на всі смаки у виконанні донецького «Шахтаря». Бельгійські буйволи могли ревіти тільки від безсилля. Уже на старті зустрічі Віктор Коваленко скористався помилкою голкіпера із 40 метрів, закинув йому круглого за комірець. Ще в першому таймі подвоїв перевагу гірників Факундо Ферейра. Тільки пролунав свисток про початок першої півгри, як рахунок непристойним зробив Бернард. Добили ж гостей Тайсон та Максим Малишев 5-0, і «Шахтар» впевнено очолює турнірну таблицю, маючи максимальну кількість очок. Усі голи були гарними. Мені важко вирішити, який із них кращий, адже для мене забитий м'яч – це завжди красиво. Ми раді, що не пропустили 8-9. За такої гри можна було це зробити. Звичайно, мене дратує те, що футболісти не докладалися на 100% увесь матч. Ми не та команда, що може дозволити собі розслабитись на другому таймі і працювати у півсили. Виграє той, хто помилиться перед останнім. Стартував відкритий чемпіонат Львівської області з шахів. За осінній кубок борються 90 учасників з різних міст України, а також Норвегії та Білорусі. Турнір проводять за швейцарською системою. Упродовж 3 днів кожен учасник розіграє 9 партій, а за 5 турів може здобути міжнародний рейтинг FIDE. Наші чемпіонати області стали всім відкритими для того, що ми запрошуємо учасників з інших областей, щоб наші діти могли прогресувати, вчитися грати зі сильними суперниками. Можна здобути рейтингові бали, так само, як і Міжнародної шахової федерації, і так само Федерації шахів України. Готуйте розщепірки. Вихідні обіцяють бути дощовими. У суботу вночі стовпчик термометра показуватиме 6 градусів із позначкою плюс. В день температура прогріється до плюс 8. У неділю температурні показники майже не зміняться. Вночі плюс 5, в день плюс 10. А от щодо валют, долар та євро знову подорожчали. Проте не суттєво. За курсом Нацбанку 1 американський зелений коштує 25 гривень 70 копійок. Євро – 28 гривень 22 копійки. Польський злотий за день не змінився – 6 гривень 52 копійки. А хто зібрався у Гондурас на парад до Дня армії, то одна тамтешня лемпіра коштує 1 гривню 13 копійок. Хлопці перетягнули ковдру на себе. За минулу добу у пологових будинках міста Лева на світ з'явилося 32 немовлят. З них 12 новонароджених прекрасної половини людства і аж 20 землян сильної статі. Вечеря в повній темряві. 70 знаних львів'ян куштували страви в рамках акції «Black Box», яка покликана допомогти незрячим людям. Акція «Black Box» відбувається у всьому світі. Головним завданням – це збір коштів для купівлі принтера Брайля, щоб місцеве товариство сліпих, вони не були залежними ні від кого. Гості вечора потрапили до ресторанної зали із зав'язаними очима. Тримаючись один за одного, вони рушили до своїх столиків. Їм запропонували вечерю, яка складалася з 3 страв – салат, основна і десерт. При цьому гості не знали, що саме вони куштують. Ну, незвично, по-перше, ти не розумієш, що в тебе на тарілці, поки ти принюхаєш це і зрозумієш. По-друге, ти не бачиш, де воно саме знаходиться, яким чином його можна донести від тарілки до рота. Акції «Black Box» уже відбулися в Києві та Одесі. На кошти, отримані з благодійних вечорів, вистачило не тільки придбати принтери Брайля, а й зробити операції незрячим дітям. На завершення ще трохи позитиву і гумору. Поцілунок, мов, солона вода. Що більше п'єш, то більше спрага. Це вже знають і ось ці дітки. Хоча насправді малюки таким чином копіюють своїх батьків. Досить весело і мило. Таким ми побачили останній робочий день тижня. А ще варто було спостерігати за хмарами та мишами. В народі є прикмета – хмари пливуть низько, зима близько. А якщо миші риють нори на теплу сторону – до суворої зими. Гарних і теплих вам вихідних. І не забувайте дивитися з понеділка НТА новини, починаючи 17:00. До зустрічі!